згідно зі старовинною легендою, собак породи коргі людству подарували феї. Крилаті чарівниці використовували цих кумедних песиків як своїх їздових собак. Американці не їздять на коротколапих коргі, а другий рік поспіль проводять забіг серед них. Цьогоріч у перегонах взяли участь близько 100 песиків, які бігли на випередки, борючись за головний трофей. Їм потрібно було подолати відстань усього в 38 метрів, а на фініші своїх улюбленців очікували господарі з маленькими подарунками. Головний кубок дістався песику на прізвисько Емет, а подивитися на це миле змагання зібралися близько 2000 глядачів. Феї аплодували б стоячи.